Ну і далі до ефіру марафону долучається Богдан Устименко, директор Українського інституту морського права і безпеки. Добрий день, пане Богдане. Доброго дня. Пане Богдане, за інформацією ВМС, у Чорному морі ворог нарощує кількість носіїв крилатих ракет «Калібр» на бойовому чергуванні. Зараз там майже 40 цих ракет. На вашу думку, це всі вони мають якісь конкретні цілі, чи це просто інструмент тиску такого, зокрема, і економічного? Ну, ви знаєте, в принципі, нічого не змінилося в порівнянні з тим, що було місяць тому, що було два тижні тому. За найсвіжішою інформацією військово-морських сил зараз знаходиться 4 носії калібрів в Чорному морі. В Середземному морі знаходиться 5 носіїв. Ну, ми пам'ятаємо, що Туреччина не пропускає ці кораблі в Чорне море. А також в Азовському морі зараз знаходиться 5 одиниць корабельно-катерного складу Російської Федерації, які фактично контролюють Керчь-Нікальський канал. Керчь-Нікальський канал – це водна артерія, яка поєднує Азовське та Чорне моря. Тобто ситуація, вона така, наскільки ми пам'ятаємо, порти Бердянськ в Запоріжжі, в Запорізькій області, а також Маріуполь на Донбасі, вони були росіянами захоплені. Зараз відбувається достатньо активне судноплавство через Керчь-Нікальський канал, як в напрямку Чорного моря, як в напрямку з Чорного до Азовського. Але це все судноплавство здійснюється на користь Російської Федерації. Тому що, на жаль, фактично зараз Азовське море – це є внутрішнім озером Російської Федерації. Дуже сподіваємося, що ця ситуація довго тривати не буде. А як, на вашу думку, можна змінити цю ситуацію в Азовському морі? Тільки військовим шляхом? Ну, ви розумієте, на жаль, на превеликий жаль, для мене, як для юриста, норми права, вони не дуже діють відносно Російської Федерації. Тобто це є держава-агресор, це є держава-терорист, яка, в принципі, своїх юридичних зобов'язань вона не виконує. Тому, на превеликий жаль, скоріш за все, ну, залишається лише силовий шлях. Інших, на жаль, дипломатичних або політичних немає. Ну, ще є один шлях – це санкційний тиск. Це теж, якби, діє ефективно на Російську Федерацію. Але я юридичних дипломатичних шляхів я не дуже поки що бачу. Добре, давайте поговоримо про зернову угоду. Вона діятиме до 22 листопада, і за цей час Україна мала встигнути вивезти 20 мільйонів тонн попереднього врожаю. А ще ж, ну, і що й новий є врожай. Чи вистачить нам часу, і чи ми можемо ми сподіватися на продовження дії цієї угоди? Як ви правильно сказали, тобто ця угода була укладена при посередництві Туреччини, а також Організації Об'єднаних Націй, укладена була 22 липня, вона діє до, відповідно, автоматично пролонгується кожні 120 днів, і 22 листопада вона, цей перший період, він може бути закінчений. Ми пам'ятаємо, що Путін активно критикує дану угоду, говорячи про те, що начебто судна не возять збіжжя з українських портів до держав Африки, а також Азії. Але це все, звичайно, брехня, тому що станом на зараз 145 суден, вони вийшли з українських портів, з порту Одеса, порт Одеса, потім Південний і Чорноморськ. З цих портів 145 суден вийшло, вони перевезли 3 мільйони, от станом на сьогодні, 3 мільйони 330 тисяч продуктів, тобто в тонах збіжжя, а також продуктів харчування. Причому дві третини вони були направлені саме в держави Азії, а також Африки. Щодо перспектив, ну, знов таки, вчора стала відома інформація про те, що Організація Об'єднаних Націй дуже активно
зараз направляє свої зусилля щодо можливості транспортування Чорним морем аміаку російського, який планується доставляти аміакопроводом Тольятті Одеса. Це аміак російський, який є одним з основних компонентів хімікатів для добри. А також Організація Об'єднаних Націй зараз сприяє тому, що був відкритий також порт Миколаїв. Тобто, ну, будемо сподіватися, що ці спроби ООН, вони будуть вдалими, і наші порти і далі будуть працювати, а також до роботи цих портів приєднається не тільки Одеський, скажімо так, а також і Миколаївський порт. Скажіть, а чи не є оці інформаційні атаки Путіна на зернову угоду спробою змусити нас експортувати оцей російський аміак? Це якось пов'язано чи ні? Ну, ви знаєте, воно насправді все між собою пов'язане. Тобто, я так думаю, що Російська Федерація, вона, сподіваюся, вона не буде все ж таки блокувати своїми ракетами, тобто знов не буде топити торговельні судна, тому що це, ну, жахливе варварство насправді. І я хочу нагадати, що спочатку в лютому наприкінці лютого почались обстріли Російською Федерацією суден, жертвами стали три судна під прапором Панами, судно під прапором Домінікани, Молдови, і навіть турецьке судно було обстріляне Російською Федерацією. Тобто будемо сподіватися, що все ж таки під впливом міжнародної спільноти, зокрема і наших турецьких партнерів, Росія все ж таки на морі, вона більш-менш заспокоїться, і цього далі відбуватися не буде. Але, ну, ми ж розуміємо, що ми маємо справу з абсолютно непрогнозованим суперником, і якого, ну, насправді з його дії, логіці, вони іноді просто не підлягають. Ну, навіть попри угоду, зерново-українська акваторія залишається зоною підвищеного ризику, потребує особливого страхування. Розкажіть, будь ласка, як це впливає на вартість зерна? Це прямо впливає на вартість зерна. Я вам не можу зараз от сказати, як на сьогоднішній день, оскільки ці ставки, вони, в принципі, не є перманентними. Звичайно, що це все впливає, водночас ми бачимо і позитивну динаміку. Тобто, в принципі, за оці півтора місяці, як я вже говорив вам, 145 суден вийшло з одеських портів. Ну, скажімо так, це, звичайно, що не довоєнний, але це дуже непоганий показник. Тому що насправді потреба в експорті щомісячному українських сільгоспродукції, вона десь дорівнює 8 мільйонів тонн. З них ми зараз, напевно, що якщо 3,3 мільйони було вивезено, ще ми беремо там Дунайські порти, тобто, ну, десь ми виходимо в цілому, якщо щомісячно рахувати, десь близько 4 мільйони тонн. Звичайно, що це недостатньо, але водночас, ну, динаміка в порівнянні з тим, що ми мали з вами в березні, ну, навесні, а також влітку, то, ну, звичайно, що це динаміка дуже-дуже позитивна. Тому будемо дивитися в тому числі і на страховий ринок, яким чином він буде реагувати на оці зміни настроїв, зокрема Російської Федерації. Зрозуміло. Я вам дякую за розмову. Нагадаю, це був Богдан Остипенко, директор Українського інституту морського права і безпеки.